Вони давно вже втратили життя, в них згасло все, що тільки малось, умерли всі і думи, і чуття, і тільки форма їх такою же засталась. Але вони сміються, мов ві сні, і погляд мій приковують до себе, нагадують розкоші весняні, і кажуть про тепло, про радощі, про тебе. Ці квіти, спогади, про світлі дні, і хай відносин наших світ погасне, а спогади все ж будуть жити в мені, нагадувать про дні, про ночі теплі, ясні.